Глядачі, ви вистоямо поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У ніч на 13 липня, в тимчасово окупованому Росією Луганську, прогриміла серія вибухів, поки окупанти спали по своїх казармах. Відео вибухів і пожеж почали ширитися соцмережами. Депутат Олексій Гончаренко розповів, що, за його даними, у Луганську хтось покорив біля російського складу боєприпасів. Нічому життя не вчить. Цікаво, що Луганськ розташований за 80 кілометрів від лінії фронту. Хм, Цікаво, а яка ж бавовна літає так далеко? Говорять, що цю бавовну з Робили американці та з любов'ю передали її українцям, зауважив депутат. Він додав, що також влучили у казарми загарбників. Я двохсоті, тримаємо кулаки, щоб було багато. Підсумував Гончаренко. За словами місцевих жителів, вибухи активно гриміли близько двох годин. Після чого інтервали між ними збільшувалися, а гучність ставала меншою. Телеграм-канал Збройні Сили України, війна з окупантами, оприлюдним відео масштабної пожежі, з якої на тлі вибухів розлітаються боєприпаси. В Луганську все стабільно, дуже гарно Хаймар Ідеться у повідомленні каналу. Видання Бабель повідомило у Телеграм, що ЗСУ знищили ворожі склади боєприпасів у Червоному Яру та Великій Вергунці. Північний схід міста зсу продовжують знищувати російські склади боєприпасів. Зокрема, сьогодні ввечері сили оборони цілили у склади та бази, що розташовані в Червоному Яру та Великій Вергунці. Пише Бабель, російська пропагандистська ріановості. Спочатку заявила про знищення над Луганськом точки. О, проте пізніше написало, що українські війська завдали масованого удару по військовій частині. ПП. В свою чергу до істерики підключився і терорист Ігор Стрілков. Мову и оригиналу. Россияне, слушайте. Ночью ВСУ уничтожили базу ПВО рядом с Луганском, а в сети уникальные кадры того, как среди бела дня, без малейшей маскировки, по Тульской области в южном направлении движется эшелон с техникой РК.У. Я понимаю, что маскировать танки и БМП, если уж в распоряжении МОРФ совсем нет чехлов и даже маск сетей, в конце концов, не так уж обязательно. Но ракетные комплексы, даже устаревшие, но боеспособные, первоочередная цель для противника. И одна однажды взяв их на контроль средствами космической разведки, потерять их далее дорогие западные партнеры вряд ли сумеют. А потому не стоит удивляться, если, вернее, когда вновь сформированные дивизионы точек будут уничтожены более дальнобойными хаймарсами противника, еще на стадии развертывания или вскоре после. Тем часом на Луганщине майже щодня знешкоджуют ворожі ДРГ, поведомил голова ОВА Сергей Гайдай. За его словами, ворог посилив диверсийные разведывательные заходы через нестачу боеприпасов. Не российская армия. Не припиняє обстрілів однак, скоріш за все, береже існуючі запаси снарядів, бо їх постачання перервано роботою нашої нової далекобійної зброї. Нещодавно здетонували військові склади у Кадіївці та Луганську. Сьогодні вночі в промзоні Луганська теж було неспокійно, тому уперед знову йдуть ДРГ окупантів, які намагаються шукати слабкі місця в нашій обороні, зазначив гайдей. Голова ОВА додав, що російські окупанти тиснуть не лише з боку Лисичанська та Попасної, а й зі Зумського напрямку. Звісно, до тих населених пунктів Луганщини, які ми. Ще тримаємо звідти далеко, але це загрожує великим містам Донеччини та відповідно може порушити чи вимусити перебудовувати наші захисні укріплення. Небезпеку звідти не можна виключати. Крім того, не припиняється авіаційний та артилерійський тиск ворога в районах адміністративних меж областей, зокрема на верхньокам'янському та білогорівці, додав очільник Луганської ОВА. До зустрічі, глядачі. Ви поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.